Сьогодні як коршуни, політикани злетілися, в тому числі і ті політикани, які безпосередньо причетні до розкрадання, розпродажу і знищення армії. Хай подивляться або спитають нас з вами, в якому стані ми прийняли армію в 2014 році. Точніше, її відсутність. Або ще корупціонери, які вже задовбали, вибачте на слові. І моя принципова позиція як президента, я хочу звернутися до правоохоронних органів, вийти і проінформувати суспільство про інформацію, яка була піднята в засобах масової інформації. Є факти – до в'язниці, і ніхто не защитує. Нема фактів – припинить розкачувати ситуацію і в армії,